збираємо на дрони для 24-ї бригади. Хлопцям потрібна допомога. Ну і давайте детально. От у Херсоні оголошена в розшук чиновниця-колаборантка прийшла з повинною до правоохоронців, повідомляють про це в СБУ. Можемо зараз показати на екранах, як це виглядала ця зустріч. Колишня очільниця відділу соціально-психологічного забезпечення. Не чогось там, а виправної колонії Херсона. Її оголосили в розшук за підозрою в колабораційній діяльності, і от тепер вона нарешті сама прийшла. Як все це відбувалося, що це взагалі за особа, будемо дізнаватися у депутата Херсонської обласної ради Сергія Хланя, він уже на зв'язку із 24-м. Сергію, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні. Героям слава. Я от у вас хочу уточнити, хто б це міг бути, мабуть, так правильно поставити запитання, тому що, ну, нагадаю, обмовлюся для тих, хто раптом забув, що ми ж цивілізована країна, і ми до вироку суду не називаємо там людину винною у чомусь чи невинною, ми кажемо підозрювана. І от підозрювана в колабораційній діяльності представниця виправної колонії. Що знаєте про неї і, власне, про її колабораціоністську діяльність? Це працівниця 90 колонії, це якраз та колонія, яку очолював колаборант, який з першого дня співпрацював з ворогом, а тоді на нього, тоді він був підірваний, його автівка була підірвана, і після того, як він потрапив в лікарню, про нього взагалі жодної ації не було. Це колаборант був найвищого ступеню, якраз керівник колонії. Я так розумію, що це працівниця тієї ж самої колонії, яка з першого дня разом зі своїм керівником почала працювати на ворога і відповідно агітувати в проведенні референдуму і так далі, тому що її шеф був якраз колаборантом, який входив в найвище коло таких колаборантів, як Сальдо, Стрімаусов, Сємічев і так далі. Тобто після звільнення Херсона вона думала, що зможе спрятатись, думала, що її не знайдуть, але все ж таки після оголошення в розшук нічого їй не залишалося, як просто прийти і здатися, тому що все одно кара її б настигнула, і треба розуміти, що кожен колаборант понесе відповідальність за свої дії, тому що така сама відповідальність у колаборантів, як і у окупантів. На них лежать злочини, які зробили рашисти на окупованих територіях, тисячі смертей, руйнувань і так далі. Однозначно, Сергію, і один з таких злочинів – це і обстріли, і наведення цих ударів артилерійських, мінометних, танкових. Зараз будь-з чого окупанти гатять по правобережжю Херсонщини. Маємо офіційні дані, що лише за добу ворог обстріляв правобережжя 80 разів, понад 80 разів. Скажіть, будь ласка, куди саме били, з чого? Ну і якщо можна оцінити не лише от останню добу, але й взагалі останні тенденції, так би мовити, оці криваві тенденції окупантів. Так, дійсно, ми бачимо, що обстріли правобережної частини Херсонщини не припиняються. Дійсно, за останню добу 81 раз окупант обстріляв правобережну частину Херсонщини, 27 разів з цих 81 разу це саме по місту Херсону, і також окупанти ведуть обстріл всіх населених пунктів, які знаходяться на узбережжі річки Дніпро. Найбільше після Херсона якраз страждає Береслав, і саме по Береславу цілять окупанти з окупованої Каховки системами залпового вогню. Вони обстрілюють Береслав, обстрілюють там і критичну інфраструктуру, і житлові масиви, і лікарню. Але незважаючи на те, все ж таки в лікарні там встановлений зараз новий дизельний генератор для того, щоб могла працювати лікарня, для того, щоб можна було обслуговувати постраждалих людей внаслідок цих обстрілів. Так само, як і в місті Херсон, окупанти обстрілюють медичні заклади. І на цьому тижні було два обстріли медичних закладів. Один пологове відділення було обстріляно в лікарні Тропіняних. Нещодавно був обстріляний кардіологічний центр. Тобто окупанти ведуть обстріл і
медичних закладів, і критичної інфраструктури, а ще й б'ють по житловим кварталам абсолютно хаотично. Не зрозумієш, куди наступного разу прилетить і в якому мікрорайоні будуть наступні вибухи. Найбільше, звичайно, страждає мікрорайони, які знаходяться безпосередньо на узбережжі річки Дніпро. Найбільше страждає мікрорайон Острів. Він на зараз знаходиться без тепла, без електрики, тому що окупанти нанесли такі удари, які неможливо відновити критичну інфраструктуру в найближчий час. І на зараз там якраз люди потерпають від того, що не мають елементарних побутових умов, тому влада закликає на сьогоднішній день людей евакуюватися з цього мікрорайону, переїхати або в інші мікрорайони міста, або взагалі евакуюватися в більш безпечний регіон України. Сергію, я, чесно кажучи, дуже занепокоєний оцією темою евакуації, бо чули ми ці заклики одразу після звільнення Херсона і правобережжя Херсонщини, і не так багато людей виїхали, залишаються, наскільки я розумію, близько 60 тисяч лише у самому місті, і при цьому, ну, після подій 24 грудня, те, що окупанти влаштували на Різдво у центрі міста, хочеться просто кричати, благати, не знаю, змушувати, приїжджати і особисто вивозити людей, ну, все, що завгодно, аби там люди не залишалися. Ну і у зв'язку з цим також обговорювали із херсонським активістом Молчановим Володимиром цю історію. І він, як один з аргументів людей, які не хочуть виїжджати, наводив такий, що, от, мовляв, зараз у Херсоні роздають гуманітарку, люди отримують гуманітарку, їм є, так би мовити, за що жити, є що їсти. А от вони поїдуть, мовляв, ну так вони мислять, вони поїдуть в десь північніше, західніше, і там гуманітарку роздавати не будуть, і там вони нічого не отримують, їм не буде що їсти. А скажіть, що ви, як, ну, от, зокрема, представник влади, владних структур Херсонщини, що ви можете сказати цим людям? Можливо, є якісь можливості, які держава зараз надає тим, хто виїжджає? Тим, хто виїжджає, держава забезпечує безкоштовним транспортом. На сьогоднішній день це є і залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, в залежності від регіону, куди людина хоче виїхати. Треба попередньо зареєструватись. Держава допомагає грошовими коштами, 2000 гривень на особу, працездатну, 3 на непрацездатну. І розуміємо, що це вкрай мало, розуміємо, що це незначна допомога. Також розміщуються і люди забезпечуються безкоштовним житлом. І туди зустрічаюча сторона розміщує людей і дає житло тимчасове, де можна розміститися. Ми розуміємо, що люди, є такі люди, які категорично відмовляються виїжджати, деякі люди все ж таки побоюються того, що на новому місці вони не зможуть знайти роботу, побоюються того, що не зможуть розташуватися. Тому є така частина людей, яка категорично проти від евакуації і не бажає евакуюватися за будь-яку ціну. Дійсно, є такі побоювання у людей, і є така частина людей, яка категорично відмовляється виїжджати з Херсона. Сергій, ну це ж, наскільки я розумію, серйозна проблема, тому що таких от обстрілів може, ну, бути іще більше, вони можуть притягти туди спеціально ще більше озброєння оцих, як це, важких вогнеметних систем і бити по місту, влаштовувати, ну, справді криваву бійню дедалі частіше. Так, дійсно, ризик такий є, як ми бачимо, кількість обстрілів, а можна сказати, що навпаки збільшується. Взагалі, якщо пригадати криваве 24 грудня,
то це повний жах. Там окупанти, я так розумію, навмисно цілили в ті міста, де було велике скупчення людей. Це якраз супермаркети, центральний ринок і центральні вулиці міста. І на зараз те, що вони б'ють саме і по медичним закладам, це означає те, що окупанти мають мету все ж таки зробити так, щоб змусити людей покинути місто Херсон. На зараз все ж таки, я хотів би відмітити те, що наші збройні сили завдають так само дуже потужні удари саме і по зосередженню ворога, і в Олешках. Сьогодні вночі був нанесений потужний удар в районі Гінічеська, великому розташуванні ворога. До речі, Гінічеськ вважався завжди для окупанта більш таким безпечним регіоном, але в районі Гінічеська були дуже потужні вибухи і якраз прильоти, привіти від наших збройних сил оркам, які там були знищені. Нещодавно були знищені розташування орків в Чаплинці, тобто наші збройні сили наносять удари по розміщенню ворога і по артилерії ворога на лівому березі. Дійсно, я так розумію, треба якийсь час для того, щоб ми змогли взяти під повний вогневий контроль якраз артилерійські угрупування ворога, які наносять удари по місту Херсону. Але треба розуміти, що і в плавнях Херсона, які на зараз є сірою зоною, це острови в низов'ї Дніпра, і які безпосередньо знаходяться в невеликій близькості від мікрорайону Острів, там людські дачі, то на зараз там орудують якраз мінометні розчоти окупантів, які пересуваються по приватним дачам і ведуть обстріл з мінометів якраз мікрорайон Острів, який найбільше на сьогоднішній день потерпає від обстрілів окупанта саме з-за цих мінометних розчотів. І якраз там зруйнована критична інфраструктура, яка не може бути полагоджена в найближчий час. Сергію, ну і наскільки так, я розумію, останнім часом дедалі більше таких приємних уражень саме на півдні, зокрема і на лівобережній Херсонщині, уражень скупчень ворога, і чимало ми чули про влучання у штаби, тобто у ті місця, де скупчуються їхні офіцери, а це зараз уже рідкісна для них тварина, так би мовити, тому що дедалі більше в армії їхній мобіків, дедалі менше професійних військових, ну і тим паче офіцери чим важливі, їхня ліквідація, ну, тим, що саме вони віддають накази тероризувати Херсон, Херсонщину правобережно. Ну, і водночас хочеться, знаєте, так трошки позитиву додати іще от наступними словами. Дивіться, я зараз звернуся до людей, які знаходяться у Херсоні і, ну, думають, виїжджати чи ні. Дивіться, немає ж гарантії того, що Херсон буде під обстрілами до кінця зими. Навіть, я б сказав, навпаки, є висока ймовірність, що південь України буде звільнятися саме взимку і що уже навесні окупантів, а можливо і навіть раніше, можливо і безпосередньо, і ще й там у січні-лютому окупантів відженуть із лівого берега Дніпра і навіть, ну, не лише взявши під контроль їхні позиції, вогневий контроль, от як каже Сергій, а і просто вигнавши їх звідти рази назавжди. І тому, якщо ви думаєте, що ви їдете там на півроку, на рік, влаштовуватися, шукати от, нове життя, нову роботу, то це, ну, зовсім не так. Найімовірніше, вам потрібно буде виїхати, ну, на місяць-два, ну, три. Правильно я кажу, Сергію? Ви приблизно такий самий оптимізм щодо цього відчуваєте? Так, ми всі сподіваємось, що лівобережна частина Херсонщини буде звільнена весною. І дійсно треба розуміти, що коли наші збройні сили підуть в контрнаступальні дії, саме і, ну, так багато є розмов про те, що це буде відбуватися з Запоріжжя, то просто окупантам вони просто будуть залишати Каховку, Нову Каховку, Олешки, Голу Пристань, тому що там не буде жодного сенсу триматися, бо вони там будуть знаходитись в котлі. Тобто вони будуть знаходитись осторонь від Кримського перешийку, єдиної можливості
втекти з Херсонщини, коли наші збройні сили підуть в наступ. Тому я все ж таки сподіваюся, що як і в Херсоні, так і в цих населених пунктах вдасться їх звільнити без вуличних боїв, без великих втрат. Ну і відповідно тоді вже місто Херсон стане безпечним для проживання, і тоді вже можна буде дійсно повертатися в місто Херсон, і воно стане абсолютно мирним і безпечним. Ну, а поки радимо евакуйовуватися і просто перебути, пережити цю зиму, от, стиснувши, можливо, зуби, можливо, кулаки. Але, повірте, у інших регіонах України на вас чекають, вас прийматимуть. І, ну, херсонці для решти українців – це святе. Тому сміливо, навіть не думайте про те, виїжджати чи ні, просто сміливо виїжджайте, збережіть своє життя, життя своїх рідних і нерви. Повірте, тут вам буде краще, ніж у Херсоні. Дякую, Сергію, вам за розмову і за вашу позицію також, звісно. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався до прямого ефіру на 24-му.